Душ, сауна і прання. Військовослужбовці Мукачівського району отримали багатофункціональний пристрій для забезпечення базових потреб. Автомобілі для військових громади краю передають уже традиційно. Проте мобільний лазне-пральний комплекс виготовили вперше. Зробили його дуже оперативно. Дякую, в першу чергу, тим майстрам, в яких золоті руки, які працювали в дві зміни і в нічну зміну. Тому що було план поставлено, щоб зробити швидко. За 12 днів з нічого, з ідеї ми створили цей прекрасний комплекс. І що би я хотіло зауважити, якщо б наші колеги мої теж взяли за приклад і постаралися, реально за місяць можна це створити. Тому ми б дуже допомогли нашим Збройним силам. Тому що один комплекс – це дуже добре, а якщо їх буде там 6 і кожна область по чуть буде в цьому напрямку рухатись, ми готові підказати, як правильно це зробити, то це буде супер для наших військових. Змайстрували дивопристрій мешканці Полянської громади на базі вантажного автомобіля. Ми дуже багато спілкуємося з нашими військовослужбовцями і також із службовцями з нашої громади. І всі, дуже багато з них виражали таку потребу у такому банному прачному комплексі. І ми вирішили нашою громадою підприємців зібралися і збудували таку прекрасну машину, яка буде служити нашим воїнам, і щоб вони комфортно себе почували і могли помитися, постирати і погладити навіть свою одежу. Машина повністю автономна та обладнана тритонним контейнером для води. Комплекс відповідає сучасним гігієнічним та санітарним нормам. Дасть військовим у зоні ведення бойових дій змогу випрати, висушити та попресувати свій одяг і помитися. У технічному відсіку розміщені дизель-генераторні установки автономного енергозбереження, а також спеціальне обладнання для підключення до зовнішньої мережі. Вони фактично створили військово-польовий банний комплекс, можна так його назвати. Це дуже добре, тому що в першу чергу це кожен військовослужбовець, який сьогодні виконує бойові завдання в таких важких польових або інших умовах, він зможе дотримуватися особистої гігієни. Це важливо, тому що це можуть бути інфекційні захворювання, якщо і все інше, якщо люди не дотримуються особистої гігієни. Тому це важливо для військових. Започаткували такий процес. Я думаю, що ми зараз будемо розвивати і поставимо це на такий конвейерний поток. І почнемо на базі Закарпаття випускати такі військово-польові банні комплекси. Найближчим часом планують подарувати військовим ще один подібний комплекс, анонсує Едгар Токар і закликає колег з інших районів Закарпаття також долучатися до подібних ініціатив. Слава Богу, що в нас в районі всі об'єднані, як голови ОТГ, так і підприємці. Кожна громада допомагає. І наша сила в тому, що в тилу ми забезпечуємо всіма необхідними речами, технікою правильною наших солдатів, наших військових і ЗСУ. Закарпаття – надійний тил для наших захисників, які боронять батьківщину на передовій. Що ми всі живемо в єдиній країні і повинні допомагати один одному. Допомагаємо Збройним силам. І все буде добре.